Нагадати про українських політв'язнів. Генасамблея ООН готує оновлену резолюцію щодо Криму. План «Сирена» у Запоріжжі. Шукають зловмисника, який кинув гранату у НАТО. Азійський безвіз. Відсьогодні Таїланд скасовує візовий режим для українців. У найближчі півгодини про найважливіші і найцікавіші події в Україні та світі. З вами Ольга Торнер. Добрий день. Ворожих атак на сході країни побільшало. За добу 16 обстрілів. Поранено одного українського військового. Найманці відкривали вогонь уздовж усієї лінії розмежування. Били з мінометів, зенітних установок і бронетехніки. Уже сьогодні окупанти завдали двох потужних мінометних ударів на Горлівському напрямку. За даними розвідки, протягом останньої доби трьох бойовиків знищено і трьох поранено. У зоні операції Об'єднаних сил напередодні відбулися навчання. Протитанкові підрозділи тренувалися відбивати можливий наступ ворога. Як наші армійці впоралися із завданням, бачив Геннадій Вівденко. Прибуває вертоліт командувача операції Об'єднаних сил на один із полігонів у Донецькій області. Негайно починаються навчання із відбивання атаки танків ворога. Умовний вогонь по нашій колоні, що йде насипом через водосховище. Насип пройти неможливо, військові інженери застосовують понтон. Загін хімзахисту випускає димову завісу, аерозольну суміш. Вона має прикрити висадку десанту. Це МТЛБ – броньовані транспортери. По-військовому неофіційно – моталиги. Озброєні протитанковими ракетами. Зараз наші відробили розгортання протитанкових комплексів «Штурм». Треба було відразити умовну атаку бронетехніки противника для подальшого переходу в атаку. Дії чітко показали, що навчені всі. Безпосередньо протитанковий резерв, перетнувши водну перешкоду, вийшов та зайняв вигідний рубіж та умовно наніс противнику втрати в його бронеоб'єкти. Майже всі протитанкісти мають чималий бойовий досвід. Є особливості навчань, тут же мінусові температури та особливий характер місцевості. Місцевість, на території якої проводиться операція об'єднаних сил, має дуже багато водоймищ, що потребує готовності підрозділів до виконання завдань з подоланням тих чи інших водних перешкод. Водна перешкода, її довжина, ширина була біля 200 метрів. Вони перетнули цю водну перешкоду безпосередньо за 3,5 хвилини, а від початку навантаження і до вивантаження всього зайняло 7,5 хвилин. Це відмінний показник. Після того, як протитанкісти умовно знешкодили ворожу бронетехніку, бойовий вишкіл демонструють українські танки. Подібні навчання проводять у прифронтовій зоні тричі на місяць або більше, залежно від обстановки. Геннадій Вівденко, Сергій Дубінін, Руслан Рев'юк. Новини телеканал «Інтер» із Донецької області. Бойовики на окупованих територіях Донбасу примусово проводять медичне обстеження всіх чоловіків. Про це повідомляє українська розвідка. Окупанти також запровадили систему так званих мобільних призовних пунктів. Вони намагаються залучити якомога більше місцевого населення до загонів бойовиків. Адже нині жителі окупованих територій під різними приводами відмовляються воювати. До осіб, які ухилятимуться від медичного обстеження, окупаційною владою передбачено застосування репресивних заходів. Так, у випадку затримання таких осіб на блокпосту чи пункті пропуску, їх направлятимуть до так званих органів державної безпеки на перевірку лояльності до російського окупаційного режиму. Оновлений проєкт резолюції щодо ситуації в Криму сьогодні розгляне Генасамблея ООН. Документ доповнений питанням українських політв'язнів. Наприкінці вересня, під час виступу на загальних дебатах 73-ї сесії Генасамблеї, президент Петро Порошенко закликав її представників схвалити новий проєкт резолюції щодо окупованого Росією Криму задля підтримки українських бранців. У Запоріжжі троє людей постраждали від вибуху гранати. Зараз вони у лікарні. Як повідомили в обласному управлінні поліції, напередодні о 7-й вечора невідомий підійшов до гурту людей і жбурнув у них бойову гранату, після чого швидко втік. Студенти і двоє працівників одного з місцевих підприємств отримали скалкові поранення. На пошуки зловмисника підняли весь гарнізон запорізької поліції. У місті оголосили план «Сирена».
Стан спортсмена Олега Жуха, який напередодні потрапив в аварію, украй тяжкий. Уночі йому перевели з Радивилівської лікарні до реанімації нейрохірургічного відділення у Рівному. Відомі українські спортсмени потрапили в ДТП на трасі Київ-Чоп. Олег Жух та його колега, найсильніший рукоборець світу, Андрій Пушкар, їхали на змагання до Польщі. Пушкар загинув на місці. За інформацією поліції, за кермом «Сітроена» був 50-річний батько Жоха. Він із невідомих поки що причин вискочив на зустрічну смугу і врізався у вантажівку. Літній чоловік теж загинув. Водій вантажівки не постраждав. Андрієву Пушкарю було 33 роки. Він 15 разів ставав чемпіоном світу і стільки ж тріумфував на чемпіонатах Європи з армспорту. Його товариш, 26-річний рівнянин Олег Жох, теж багаторазовий чемпіон світу і Європи. При поступленні обстеженні виявлено закриту черепно-мозкову травму, забіг головного мозку важкого ступеню, травма органів грудної клітки з забоєм обох легень, травма опорно-рухового апарату. Стан пацієнта розцінювався і на цей час розцінюється як важкий, він знаходиться на апаратному диханні. На Сумщині ліквідували канал постачання товарів із Росії до України. Нелегальним бізнесом займалися 4 українців та 1 росіянин. Під час затримання правоохоронці виявили 11 машин. 5 із них російської реєстрації, 4 української. А 2 автомобілі взагалі без номерних знаків. У цих автівках зловмисники перевозили запчастини, харчі та отрутохімікати. Тривають слідчі дії. Вимушені канікули та лікування холодом. На Дніпропетровщині опалювальний сезон розпочався частково. Додому спорядили учнів 40 шкіл, а у Кропивницькому в дитячій лікарні 16 градусів тепла. Чому, з'ясовували наші кореспонденти. Із понеділка у майже 20 навчальних закладах Кам'янського через холоднечу вимушені канікули. З понеділка температура в класах в багатьох набагато нижча, це в межах 10-13 градусів. Вчителі з обігрівачами у верхньому одязі працюють над ущільненням шкільної програми, аби учням не довелося через канікули вчитися у вихідні. З протягом додаткових канікул навчання йшло дистанційно, потім буде оптимізація навчально-виховного процесу. Холодні батареї у дошкільних закладах. Приміщення обігрівають електроприладами. На сьогоднішній день у нас 30 дітей. Це зв'язано з тим, що немає опалення. А ті батьки, які працюють, нема з ким дітей залишати вдома, вони приводять до дитячого садочку. Тепловики чітко не кажуть, коли дадуть тепло. Дніпровська ТЕЦ не отримала від «Нафтогазу» лімітів газу. Компанія заборгувала монополісту понад 1 мільярд гривень. На підприємстві пояснюють, заплатити зможуть лише після того, як розрахуються з ними. Ми дуже давно добиваємося отримання номінації, і НАК «Нефтегаз» всіми силами намагається препятствувати цьому процесу. У Кропивницькій дитячій лікарні опалювальний сезон розпочався вчасно. Однак температура у приміщеннях – 16 градусів. Бачите, яка температура для діток? Пневмонія во всіх. Разве можна в такому холодильнику сидіти? Всі возмущаються, батьки, всі недовольні. Але ніхто нічого не робить. Дітей за можливістю на ніч забирають додому батьки. Тих, що залишаються, медперсонал зігріває, як може. Ну, много электроприборов мы включать не можем, потому что здание старое, электропроводка тоже. Горячая вода есть, бойлеры есть, так что мы можем бутылки с водой греем. Тепло в лікарню постачається централізовано, та попри теплі батареї все одно холодно. Керівництво каже, все через застарілу тепломережу в закладі. Однак нічого вдіяти не можуть. Приміщення лікарні не належить місту, його орендують. У мерії про холоднечу в медзакладі дізналися від нашої знімальної групи. За їхніми даними, там допустимі плюс 19. Ну, до цього у нас не було звернень від лікарняних закладів. Ще ми проведемо роботу із теплопостачальною організацією для того, щоб дійсно з'ясувати основні причини. І якщо в Кам'янському діти сподіваються піти до школи вже 19 листопада, то в Кропивницькому маленькі пацієнти і керівництво лікарні готові вкотре просити міськраду вирішити проблему з опаленням. Олена Мандалюк, Олена Бринза, Іван Біленко, Володимир Кувакін, телеканал «Інтер».
На Запоріжжі СБУ викрила організоване угруповання. Зловмисники шантажували людей та вимагали у них гроші. Начальник одного з райвідділків поліції та двоє його колишніх колег розміщували в інтернеті оголошення про надання інтимних послуг через підставну особу. Молода жінка призначала чоловікам побачення. Потім жертву доправляли в райвідділок поліції, де на неї чинили психологічний тиск. В обмін на мовчання пропонували відкупитись. Просили від 2 до 5 тисяч доларів. Скільки людей вони ошукали у такий спосіб, встановлює слідство. Затриманим загрожує до 8 років ув'язнення. Вчергове вони вимагали грошові кошти за вказану зустріч з мешканця Запоріжжя. І вимагали в нього грошові кошти у сумі 4 тисячі доларів США. Оперативники спецслужби затримали 2 фігурантів справи саме під час передачі першої частини хабара у сумі 50 тисяч гривень. Згодом вони затримали 2 інших учасників угруповання. Марихуани на майже 2 мільйони гривень вилучили поліцейські на Херсонщині. Елітні сорти конопель ділки вирощували в орендованому будинку. Насіння купували через інтернет, а потім сіяли й удобрювали, щоб швидше проростало. Після цього виготовляли марихуану, яку мало збувати оптовим покупцям. Під час обшуку правоохоронці знайшли у них 40 кілограмів зілля та 40 кущів конопель. Наразі триває слідство. На Рівненщині протестують медики. Вони вже 4 місяці без зарплати. Працівникам районної лікарні заборгували 9 мільйонів гривень. Обурені люди перекрили дорогу. Чим завершилася акція, розкажуть наші кореспонденти. Міжнародна траса Київ-Чоп поблизу міста Дубно у блокаді. Рух перекрили медики. Лікарі, медсестри та інші працівники Дубинської центральної лікарні вже кілька місяців не отримують зарплату в повному обсязі. Нас обманюють, кажуть, що є гроші, прийшли, але ми на місяць получаємо по 500-700 гривень вже на протязі цілого року. Довічі людей дотягнули, що не мають люди навіть на хліб дітям. Що купити в школу? 3 тисячі санітарка, 3 200 медсестра. Дорогу медики перекрили одразу в 2 місцях, аби машини не могли рухатися в об'їзд. Люди впродовж 2 годин ходили пішохідними переходами. За цей час по обидва боки утворилися кілометрові затори. Пікетники не пропускали нікого. Дехто з водіїв обурювався, дехто підтримував. Їдьте в Київ, пожалуйста. Верховну Раду штурмуйте. Причому тут шофер? Причому тут люди? А? Я їх на 100% підтримую. Їм треба зарплата. Ви готові трошки постояти? Звісно, навіть годину можуть стояти. Приїхали на акцію і районні чиновники. Мітингувальників намагаються заспокоїти. Голова району каже, не розрахувалися, бо у місцевому бюджеті немає грошей. Районний бюджет, оскільки районна лікарня знаходиться на бюджеті, не в змозі витягнути повністю в лікування 83 тисяч жителів, тобто міста і району. Місто Дубно не передає нам кошти медичної субвенції. Мовляє, людей розійтися і керівник лікарні. Запевняє, гроші знайдуть. Обіцяють розкуплення коштів із Києва на області. Область має перерозподілити ці кошти нам на лікарні. Так що до кінця місяця, листопада, має закрити ці всі місяці. Ввечері медики розблокували трасу, але зупинятися не збираються. І якщо грошей не побачать, готові знову влаштовувати акції. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал Інтер, Рівненська область. Сміттєва халепа у Чернівцях. Обласний центр фактично потопає у смітті. Вулиці міста заповнені опалим листям та гіллям, адже спалювати непотріб не дозволяють екологічні вимоги, а вивозити його нема кому. Що кажуть на своє виправдання комунальники, слухали наші кореспонденти. 14 листопада 2018 року провулок Казарміни, тут, де ми разом всі робили клумбу для чернівчан, вже стихійне сміттєзвалище. Сміттєзвалищем керівник міської інспекції з благоустрою називає квітник у самісінькому центрі Чернівців. Замість газону купи непотребу, опали листя, гілля, пластик. Це вулиця Щербунюка, історичний центр міста, центральна магістраль нашого міста. І таке состояння, якщо у нас в центральній частині міста, то ми розуміємо, що твориться у нас в дворах.
Гори сміття по всьому обласному центрі. Лише у Чернівцях більше півсотні стихійних звалищ. Катастрофічна ситуація склалася в Чернівцях на даний період часу. Таких об'єктів сьогодні ми зазначили 57 таких стихійних сміттєзвалищ. Серед мотлуху багато опалого листя. Спалювати його заборонено, тож містяни просто згортають його у купи. І якщо раніше листя хоча б викидали у контейнери, то зараз залишають просто на тротуарах. А звідти їх прибрати нікому, кажуть комунальники. Не хочуть діти працювати. Зарплата мінімальна. Люди, ті, що в нас працювали, можливість була виїхати за кордон, виїжджають за кордон. Тут не хоче ніхто працювати. Та проблема не лише з кадрами. Не вистачає також транспорту, а ще коштів. У бюджеті міста грошей на прибирання присадибних ділянок приватного сектору не закладено. Тому, якщо виносять то сміття на контейнерний майданчик, оформляйте, складайте протоколи. Якщо нічого не робити, кажуть екологи, такими темпами місто просто потоне у смітті. І додають, якби хто зацікавився, на рослинних відходах можна непогано заробити. При міській раді є трезелене господарство. Організувати, значить, компостні ями. Туди вивозити це листя, потім робити компост і його продавати. Ще один вихід, на думку екологів, будівництво сміттєспалювального або сміттєпереробного заводу. Адже нинішній полігон не зможе вічно приймати відходи. І тоді апокаліпсису вже не уникнути. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал Інтер, Чернівці. Майже 1400 дорожньо-транспортних пригод сталося минулої доби в Україні. Найбільше через різке погіршення погодних умов. За інформацією ДСНС, на автошляхах загинули 11 людей, 96 зазнали травм. За статистикою, третина тих, хто потрапив у ДТП, пересувалися на автівках із літньою гумою. У Києві до поліції надійшло майже 500 повідомлень про аварії на дорогах. Це вчетверо більше, ніж за звичайної погоди. У поліції водіям радять поки що утриматися від поїздок на далекі відстані, а синоптики прогнозують, наприкінці тижня у Києві знову сніжитиме і температура опуститься нижче нуля. Другий пакет американських санкцій проти Росії у зв'язку з отруєнням Скрипалів у британському Солсбері буде більш драконівським, ніж перший. Про це повідомив держсекретар США з міжнародної безпеки Крістофер Форд. За його словами, нові обмеження досі у розробці. Через їхню суворість Держдепу доводиться дуже скрупульозно оцінювати ризики та зважувати усі за та проти. Нагадаю, перший пакет санкцій за отруєння Скрипалів проти Росії Білий Дім запровадив 8 серпня. У заяві Вашингтон прямо звинуватив Москву у застосуванні забороненої хімічної зброї на вулицях Британії. Орегон став 19-тим штатом США, який визнав Голодомор 30-х років минулого століття геноцидом українського народу. Відповідний документ підписала губернаторка штату Кейт Браун. Орегон також приєднався до вшанування 85-тих роковин трагедії. Відсьогодні тайландська віза для українців безкоштовна. Про це повідомив повноважний посол України в Таїланді Андрій Бешта. Раніше по прибутті з українських мандрівників стягували $60. Відмовитися від консульського збору планували з 1 грудня. Утім, процес пришвидшили. Загалом скасувати його планують для іноземців іще з 21 країни, які прибувають у Таїланд не довше, аніж на 15 днів. Так, королівство планує збільшити туристичний потік принаймні на третину. Лондон і Брюссель визначились із новим перехідним періодом Брекзиту. Про це заявив керівник перемовної групи Євросоюзу Мішель Барніє. Відтак, за його словами, Британія формально покине ЄС 29 березня 2019 року. А фактично процес триватиме до грудня 2020-го. Нагадаю, напередодні після кількагодинних бурхливих дебатів уряд Великої Британії підтримав проект угоди щодо Брексіт. За інформацією ЗМІ, вона, зокрема, передбачає, що Лондон покине митний союз ЄС. Це дасть йому змогу вести незалежну торговельну політику. Змиритися з усіма положеннями угоди не зміг міністр Британії з питань Брекзит Домінік Раб. Він подав у відставку, сказавши, що при здоровому глузді підтримати це рішення не може. Тепер угоду має схвалити Рада ЄС. Лише після цього ратифікувати підсумковий документ зможуть європейські і британські парламенти.
Кількість жертв пожежі у Каліфорнії зросла до 56. Щонайменше 130 людей вважають зниклими безвісти. Про це повідомляє місцева поліція. Площа загоряння наразі становить майже 550 квадратних кілометрів. Полум'я знищило близько 8 тисяч будівель. У низці округів Каліфорнії оголошено режим надзвичайної ситуації. Президент США Дональд Трамп раніше розпорядився виділити з федерального бюджету гроші для боротьби зі стихією. Нагадаю, пожежі в Каліфорнії вирують уже тиждень. Їх назвали найбільш руйнівними за всю історію штату. Уже згоріло майже 80 гектарів лісу. Новітні технології на іспанських пляжах. Пильнувати за безпекою рятувальникам тепер допомагатимуть спеціальні дрони-вертольоти. Що вміють маленькі роботи та як саме рятуватимуть людину з біди у нашому сюжеті? Ні, це не іграшковий літак на батарейках. Це новий рятувальник на іспанському пляжі у місті Сагунто. Тепер тут за безпекою відпочивальників стежать не тільки люди, але й роботи. Спеціальні дрони-вертольоти ведуть відеозйомку узбережжя і надсилають інформацію рятувальникам. Електронні помічники можуть навіть рятувати життя. Достатньо 6 секунд після сигналу тривоги, і дрон опиниться біля людини у небезпеці і скине за потреби рятувальний жилет. Ми застосували чимало технічних новинок для оперативної роботи дрону. Наша команда працює над ним ось уже рік. Інженери оптимізували батареї і систему стеження, тож тепер відпочивальники можуть не хвилюватися. Допомогу отримають вчасно. Використання роботів-помічників – гарна новина не лише для відпочивальників, а й для рятувальників. Раніше вони могли бачити берег тільки з одного ракурсу. Тепер же достатньо глянути на монітор, і перед ними відкриється повна картина пляжу. Крім того, нововведення допомагає рятувальникам уникнути помилок через вади зору. Недосяжні для ока ділянки тепер можна побачити на екрані. Передусім, це чудова інвестиція з огляду на дотримання безпеки. Наша головна мета – захистити відпочивальників на пляжі. Корпус дрону виконаний з водонепроникного карбону. Політ забезпечують мотор і 8 пропелерів. Такого дизайну достатньо для правильного функціонування пристрою. Однак зупинятися на досягнутому розробники не хочуть і збираються в майбутньому покращити пристрій. Ми постійно удосконалюємо наших роботів-рятувальників. Кожного року ми впроваджуємо нові технології. Дрони вже працюють довше і точніше виконують накази. Їх якість стрімко підвищилась за зовсім короткий час. Тож, я думаю, у майбутньому ми побачимо такі винаходи, які зараз і уявити собі не можемо. Поки що роботи працюють лише у Валенсії та на Балеарських островах. Однак їх виробники стверджують, уже в 2019 році дрони-помічники з'являться по всій країні. Оксана Гашева, новини, телеканал Інтер. Коти проти охоронців. У японській художній музеї Ономіті другий рік поспіль намагаються проникнути два коти. Однак охорона постійно їх затримує. За протистоянням пильно стежить увесь інтернет. Більшість спостерігачів на боці чотирилапих. Музей навіть зробив наполегливих мурчиків своїми талісманами. Проте всередину їх усе одно не пускають. У Женеві з молотка підуть прикраси останньої французької королеви Марії Антуанетти. Монархиня вирізнялася надзвичайною любов'ю до розкоші. Колекція її оздоб – одна з найцінніших за історію аукціону. Перед стратою Марія Антуанетта відправила свої коштовності за кордон. Понад 200 років їх приховували від загалу. Серед найдорожчих – намисто із перлів, діамантово-перлова підвіска і сережки. Їхня загальна вартість – близько 2,5 мільйонів доларів. Наразі у мене все. Більше новин у вечірньому випуску. Я бажаю вам гарного дня і прощаюся з вами до завтра.